Так, новини послухали, але ж треба й дізнатися, куди сходити погуляти у Києві. Давайте сходимо до парку Наталка. Розпочну, як у казці. Є дивовижне місце на березі Дніпра в Оболонському районі столиці. Називається жіночим іменем. Знайдете тут душевний спокій, розваги та насолоду для очей і тіла. Парк «Наталка» називається. Розташований вздовж берега Дніпра від гольф-центру на Оболонській набережній і тягнеться аж до Північного мосту. Загальна площа території парку становить близько 25 гектарів. Назва походить від одноіменного урочища, яке довго було дикою територією. Між житловим масивом Оболонь і Дніпром. Втім, так було не завжди. Ще в 2015 році на цьому місці було пустище, яке за документами не було парком, а місцеві жителі вечорами обходили його стороною. Темні зарості, зате, облюбували не надто спокійні компанії. І лише власники великих собак могли вибиратися туди на вечірні прогулянки. Все змінилося після того, як з'явилася інформація про майбутнє будівництво. На пустище збиралися звести висотку. Тоді місцеві активісти об'єдналися і змогли відстояти зелену зону. Ділянку на березі Дніпра забрали з оренди і повернули в комунальну власність. Пізніше влада міста підтримала ініціативу оболонців створити на цьому місці парк. І з 2016 року почалася величезна реконструкція. Нині парк здобув широку популярність у Києві і не дарма. Парк «Наталка» на Київській Оболоні тішить не тільки красивими річковими пейзажами, а й зручними альтанками, декількома дитячими майданчиками і доглянутими газонами. Зараз його називають зразком європейського паркового мистецтва і навіть порівнюючи з центральним парком в Нью-Йорку і Гайд-парком у Лондоні. Прийдіть і перевірте, можливо, наш навіть кращий. Клас! Слухайте, заінтригувала мене Катя, її і там, значить, чутно, і тут її видно. Ну, коротше, клас. Давайте так, закінчується карантин, коли все буде нормально, ми повернемося до нашого звичного бадьорого життя. Будемо йти в парк «Наталка» і не забудемо про Воздвиженку. Воздвиженка за будь-якої погоди та фінансових можливостей. А ви знали, що є елітне місто-привід у Києві? Пустир на місці знесених ще у 1980-ті хаток урочищ Гончарі та Кожум'яки, згадайте фільм «За двома зайцями», на початку 2000-х на швидкоруч забудували стилізованими під старовину будинками. Вартість квадратних метрів зашкалювала. Проте ті, хто придбали тут житло, так в нього й не заселилися. Через старі комунікації та дешеві будматеріали елітні будинки виявилися непридатними для життя. Проте, після нещодавної реконструкції, з мертвого кварталу Воздвиженка стрімко перетворюється на модний район. Чи не щомісяця тут відкриваються нові бари, галереї, магазини актуальних брендів і спортклуби. А ще вона лишається знахідкою для тих, хто шукає нетипові місця для фотосесій. До речі, вважається, що саме в урочищі Гончарі-Кожум'яки були перші поселення міста Києва. Пагорби захищали киян від поганої погоди. З них стікали струмочки, які служили джерелом води. Урочище пов'язано зі старовинною легендою про Кирила Кожум'яку. Давним-давно страшний змій-людожер тероризував жителів цих місць. Наказав він одного разу привезти йому на ласощі дочку князя. Той став шукати допомоги у своїх воєвод. І тільки богатир Кирило Кожум'яка прийшов на допомогу князю і врятував людей від страшного чудовиська. Було в цьому районі розвинене гончарне ремесло. Також тут виробляли вироби зі шкіри. Тепер діяльність цих місць відображена в назвах вулиць. Гончарна, Кожум'яцька, ще й Дігтярна і Воздвиженська. Воздвиженська вулиця взяла свою назву від Хрестовоздвиженського храму, який на ній розташовувався. Раніше тут розташовувався інший дерев'яний храм, але він згорів. І як багато іншого, після великої пожежі на Подолі в 1811 році, згодом весь район почав перетворюватися на пустку. Спочатку 2000-х років Трест Київміськбуд імені Загороднього здійснює проект забудови місцевості 3, 4 та 5 поверховими будинками та садибами, переважно житлового призначення. У 2018 році у Києві відкрили унікальні сходи з пейзажної алеї до урочища Гончарі-Кожум'яки. Вони стали частиною туристичного маршруту в історичному центрі міста, куди ми з вами невдовзі і помандруємо далі. До речі, добратися можна за 10 хвилин пішки від станції метро Контрактова. Тож, не лінуйтеся гуляти містом, адже правда може бути у ногах, а ще й у вільних думках та відпочинку, навіть під час локдауну. Правда.
правда може бути у ногах навіть під час локдауну. Тому ще можете сходити у Хогварт український. Це КПІ парк. Давайте подивимось. Київський Хогвартс будь-коли навіть з порожнім гаманцем. Фанати Гаррі Поттера є серед нас, навіть якщо ні, пропоную прогулятись київським Хогвартсом. Саме НАУ називають студентське містечко КПІ. Тут є і корпус, замок з величезними баштами, і старий паровоз, що згубився між дерев, і статуї професорів, які ніби стежать за тобою, і загадково магічне пристосування в бібліотеці – маятник Фуко. А ще тут є справжня скриня із скарбами – музей КПІ. Тут і колекція моделей літаків та гелікоптерів Сікорського, і справжній космічний корабель «Восток-4», і залізничний артефакти, і все це абсолютно безкоштовно. Так що запасіться часом і вперед на зустріч з магією. Тільки не забудьте попередньо зателефонувати та записатись на екскурсію до музею. Ну, що? Не дають сказати. Не дають сказати, бо вже, напевно, набридли ми вам, вже сьогодні. Ну, почекайте вже пару хвилин. Друзі, про культ-похід хочеться сказати, дивіться, протягом карантину, як робили, так і будемо робити для вас культ-похід. Набирайтеся ідей, набирайтеся натхнення, і коли закінчиться карантин, будемо разом гуляти. Погуляємо, походимо, помандруємо і надихнемося на початок нового робочого тижня. Ну, а як інакше, не могли ми вас залишити без корисних порад, цікавої та актуальної інформації. Правда тут, YouTube. Ну, ви все самі знаєте. Дивіться і будьте з нами. Так, бігом підписуйтесь і не забудьте поставити дзвіночок, бо як не поставити дзвіночок, прийду до вас. We'll be right back.